Затвердження державного бюджету і прийняття рішень за реформами на місцях чекають з нетерпінням. Від цього залежить, що і як робити далі. Приміром, фахівці обласного відділення фонду соцстрахування з тимчасової втрати працездатності традиційно розробили проекти бюджету і програми оздоровлення застрахованих осіб на наступний рік. Проте ці документи виявилися непотрібними, адже вітчизняні законодавці вирішили реформувати всю систему. Зокрема, планується об'єднання двох фондів – з тимчасової втрати працездатності та від нещасних випадків на виробництві. При кінцевих положеннях цього закону, який прийнятий вже за основу, також передбачено, що Кабінету міністрів протягом першого півріччя 2015 року внести вже повністю узгоджену структуру по відповідному фонду і, звичайно, будуть питання по змінам до бюджету. Цього разу члени правління обласного відділення фонду затвердили звіт з виконання бюджету на поточний рік. За словами спеціалістів, план видатків наразі виконаний на 96%. У грошах це майже 152 мільйони гривень. На виплату всіх видів матеріального забезпечення застрахованим особам у звітному періоді в цілому по обласному відділенню фонду витрачено 104 мільйони 130 тисяч гривень, або 96% до планового показника, в тому числі за видами допомог застрахованим особам по тимчасовій непрацездатності 68 мільйонів 133 тисячі гривень, або 97%. По вагітності і пологам 35 мільйонів 484 тисячі гривень. Крім того, члени правління також внесли зміни як до бюджету обласного відділення фонду на цей рік, так і до програми оздоровлення застрахованих осіб. Мова йде про збільшення витрат за рахунок розподілу невикористаного фінансування з Донецької та Луганської областей. Нам були збільшені на 577 тисяч асигнування за статтею бюджету «Оздоровчі заходи». Це коригування було здійснено за рахунок перерозподілу невикористаних асигнувань за даною статтею до Донецьким та Луганським обласним відділення фонду. Для Хмельницького обласного відділення фонду додатково виділено асигнувань на санаторно-курортне лікування на суму 690 тисяч гривень та отримано 107 санаторно-курортних путівок. Таким чином, планові асигнування у кошторисі програм за напрямком витрат придбання путівок до санаторно-курортних закладів складають 30 мільйонів 198 тисяч гривень. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.